Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий», з вами Анна Гребенчук. Рік незламності, боротьби та спротиву російській агресії. Тож сьогодні говоримо про 365 днів боротьби та шлях до перемоги в наших гостях спецкор інформагентства Міністерства оборони України «Армія Інформ» Тарас Грень. Тарас, вітаю вас. Доброго дня, Дніпро, доброго дня, студія. Тож, цей рік для вас був дуже непростий, як для військового кореспондента, як для людини, яка, власне, на службі. Розкажіть про цей рік і про виклики, які постали перед вами, перед військовими журналістами, перед в цілому всіма військовими. Ну, цей рік війни, рівно рік тому, наша група дніпровських журналістів зустріла якраз в ООС. Один з наших військорів, Євген Романов, він взагалі був у місті щастя, і буквально на його очах це місто стиралося з обличчя землі. Він був свідком того, як була знищена Щастинська ТЕЦ, як нищилися перші людські подвір'я, як росіяни використали свій вогневий вал для того, щоб пройти вперед. Я на той момент був в прес-службі об'єднаного командного центру ООС, і ми зустріли це просто в тому командному центрі, коли до нас в 5-й годині ранку прилетіла спочатку вакуумна бомба, потім дві ракети. От. Але я вам скажу, що завдяки дуже умілим діям нашого керівництва, втрати серед особового складу, незважаючи на такий потужний удар, були мінімальними. Загинуло, на жаль, всього, ну, я, тому що кожна загибель – це трагедія. Загинуло тільки 3 людини з майже 400. Тобто це було дуже грамотно діяли наші командири і дуже грамотно у них було поставлено все управління, все командування, незважаючи ні на що, ні на будь-які старання росіян. Керування військами, які стримували на Донецькому і Луганському напрямку російську навалу, не було втрачено. Опір продовжувався і, як ми бачимо, дуже успішно і триває досі. Особисто для вас, як саме було, пам'ятаєте, 23 лютого, 24, справді тоді ніхто не вірив, і тому от особисто я, там вчора і позавчора, я розуміла, що у нас потужна армія, що точно ворог не пройде ні на метр української землі більше. Ми віримо в ЗСУ, віримо в ППО, але оцей тригер, як зараз модно говорити, він таки спрацьовував. І страх того, що може статися те, що ти не віриш, відбувся. Чи тоді ви вірили в це і розуміли? Ви знаєте, можливо, ніхто. Ми якось сподівалися, що Росія не наважиться до такої масштабності подій. Ми в 5-й ранку, коли ми взнали оперативну інформацію, що під ударом знаходиться вся Україна, всі міста України, що ракети розриваються в домівках наших рідних і близьких, і це викликало, знаєте, це не викликало цепеніння і шок, це викликало величезне обурення і жагу до спротиву. Не було тоді у жодного офіцера, у жодного військовослужбовця, які були тоді на передових і взагалі в районі проведення операції об'єднаних сил, не було такого бажання все кинути і побігти. Навпаки, люди шукали можливості облаштувати позиції, шукали можливості знайти більше зброї, якісної зброї. І тут було дуже велике бажання до опору. І єдине, що було, хвилювання за своїх рідних і близьких, тому що, само собою, комунікації дещо були порушені і можливості, скажімо, перетелефонувати, бо наша група знаходилася в стадії такого оперативного маневру, виходу з-під удару, і не завжди можна було перетелефонувати, і це було доречно з точки зору і маскування, прихованості тієї операції. Але разом з тим, цей рік показав, що всередині українців, України, про це можна говорити про всіх нас, як про одну таку великий, такий живий організм, такий дуже хороший, такий здоровий організм, є дуже великий потенціал до внутрішньої мобілізації заради досягнення мети, заради досягнення свободи, заради
вилікування від тої комуністично-російської хвороби, яка була всередині нас. Яку треба було, це знаєте, це як недолікований коронавірус. Його треба добити, долікувати і все. І тут це дало такий серйозний потужний поштовх до цього. Тож, на вашу думку, на яке число з 10-бальної шкали змінився кожен українець? Починаючи там з президента, закінчуючи, простими людьми, містянами. Я думаю, на плюс 15. На плюс 15. Тому що, чого не врахували росіяни? З точки зору, якщо вийти за межі того, що ми маємо, і подивитися з боку, тобто не очами українця, а очами європейського мешканця чи політика, то Росія зробила абсолютно правильні кроки. В Україні відбулися президентські вибори. Не будемо гнівити Бога, не всі підтримували президента, і Росія розраховувала на розкол всередині держави, який буде приблизно так 50 на 50 за проти. Економічна ситуація в державі теж бажала кращого, військово-промисловий комплекс теж бажав кращого, переозброєння, армія знаходилася в режимі реформування і переозброєння, тобто це якраз такий один з невигідних положень армії, що обороняється. Однак, ніби все складалося, що от можна зайти і взяти Київ за 3 дні. Однак вони не врахували того, що війна в Україні до того вже тривало майже 300 років. І генетично українці мають оцю всередині свою свободу, свій дух. Можливо, хтось його просто трошки приспав і забув, але воно у нас було і є. І от оці колони, які рухалися по Харкову, які рухалися по Ірпіню, вони розбудили українців, і українці змінилися, українців стало. Якщо подивитися, то ті міста, які зчинили, громади, яких зчинила шалений опір російської окупації, вони вже звільнені. Вони вивільнилися з російської окупації, тому що не можна. Можна перемогти армію, можна перемогти збройні сили, не можна перемогти народ, не можна перемогти волю народу і дух народу. Навіть в 22-му році, під час так званої громадянської війни, коли Росія завоювала Україну після жовтневого перевороту, їм не вдалося до кінця винищити всіма репресіями, голодоморами український дух. Не вдасться і зараз. Так, сподіваємося, що наші нащадки про це не забудуть і назавжди запам'ятають злочини Росії. Мені дуже сподобався вислів, що результатом цієї війни має стати 2 фактори. Українці мають люто ненавидить росіян, росіяни мають люто боятися українців. Наша русофобія недостатня. Так, в певній мірі так. Скажіть, будь ласка, сьогоднішній день для когось це день трауру? Тому що рік війни, а в цей день почалося найскладніше для українців. А для когось це навпаки рік боротьби, рік незламності, рік спротиву проти зла. Як ви вважаєте? Для вас, який це день сьогодні? Ви знаєте, я схиляю голову перед всіма близькими, які втратили своїх рідних зараз. Це дуже страшно. Незалежно, в якому місті ти їдеш, у Львові, в Дніпрі, в Харкові, в Сумах, в Кировограді. І коли ти бачиш цвинтар з прапорами, коли ти проїжджаєш ввечері і бачиш ці лампадки, які світяться, і коли ти бачиш, як дитина приносить цукерки до гранітного пам'ятника свого тата, це просто воно не передає, ці відчуття не можна передати словами. І той біль, який відчувають рідні, близькі, теж не можна передати словами тих втрат. Але ці люди, вони зупинили навалу, вони додали своїм героїзмом наснаги іншим людям, які зараз там, де важко, де холодно, де 24/7 розриваються снаряди, де життя і смерть, вони на відстані однієї секунди якоїсь, і ти не знаєш, де лотерея прилетить, не прилетить, але вони
вони тримають ту лінію оборони, вони тримають Бахмут, вони тримали Солідар, вони тримали Лисичанськ, вони тримали Маріуполь. І ці люди є, вони лишаються. І направду для мене, ми сьогодні говорили з колегами по роботі, це такий, знаєте, день пам'яті і героїзму. День, коли Україна фактично нарешті, я так думаю, спам'яталася і стала Україною. Тобто, коли ми стали державою. Тому що, як би так прикро не було казати, але з 2014 року Збройні Сили так намагалися зробити, щоб Україна не відчула російської навали, що вони, я так думаю, перестаралися. Тому що були міста, такі міста-фести, міста краси. Ну, і в центрі України часто просто, ну, до того ставилося, ну, десь є там щось якесь і є. А так воно сталося для всіх, всі зрозуміли, наскільки ця біда близько, наскільки вона поруч, і наскільки вона торкається кожного з нас, кожної родини. Тарасе, а власне кореспонденти, спеціальні кореспонденти армії «Інформ», вони по всій Україні, вони стежать за ситуацією на фронті, про це розповідають. Чи можете коротко описати ситуацію на фронті наразі? Ну, наші хлопці, вони постійно знаходяться, у нас є ціла мережа передових інформаційних груп, які дають інформацію дуже оперативно про те, що відбувається на фронті. На фронті зараз у нас є офіційні речники, які тим керуються, ну, тобто ті, які промовляють. Ми готові. Єдине, що я можу сказати, що Збройні Сили України і взагалі силові структури України готові до будь-якого розвитку подій. Несподіванок з боку Росії вже не буде. І якщо Росія думає, що вона може навіть втриматися на тих рубежах, яких вона захопила зараз, вони дуже глибоко помиляються. Я вірю в те, що наші кордони будуть відновлені, ми вийдемо на свої кордони, і я ще вірю ще в одну річ. Я вірю в те, що Росія розвалиться. Я вірю в те, що найбільшою помилкою Путіна було напасти на Україну. Йому і просто так це не минеться. Це останнє, що могла зробити остання імперія світу. Ну, власне, ще хочу вас запитати про символіку Бахмуту. Він сьогодні принципово важливий і нам, і ворогу. Чому, на вашу експертну думку, як військового експерта? І ваш, можливо, прогноз? Ви знаєте, я подивився той сатанинський шабаш, який був у Лужниках. Це просто от той концерт можна було ставити як взірець нацизму. Тобто там все відбувалося за чіткою програмою. Їм не вистачало тільки одного пазлу, їм не вистачало будь-якої перемоги. Будь-якої. Тому вони настільки завзято і настільки вперто рвуться туди у Бахмут. Їм потрібно хоч щось, хоч якась перемога. А ще Бахмут – це є важливе стратегічне місто, яке стоїть на розв'язці доріг. Проте, як казав наш Верховний Головнокомандуючий, утримувати його будуть до тих пір, доки це буде мати свій зміст. Українці, на відміну від росіян, не воюють кількістю. Ми воюємо доцільністю і воюємо бажанням зберегти наших людей. Ми воюємо зброєю. І подивитися, я не знаю, чи ви бачили останні знімки, які оприлюднив Пригожин, він чи не вперше показав кількість вбитих вагнерівців, яких відправили на концерт до Кобзона наші захисники. Ось, і це, чесно кажучи, це вражає. І ти розумієш, наскільки навіженість і бажання зробити своєму фюреру хоч якийсь подаруночок у них перемагає на здоровому глузду. Дякую вам. Ми бажаємо ворогу смерті, адже він скоює кожен день, кожну секунду скоює військовий злочин по всім стандартам, міжнародним, людським, моральним, яким тільки можна. Наостанок, чого б ви побажали українцям в цьому році, в другому році повномасштабної війни? Ви знаєте, я бажаю терпіння,
бажаю віри в Збройні Сили України і ще я бажаю злагоди в родинах. Тому що ця війна внесла дуже великий такий смуток у багато українських родин. І я дуже хочу, щоб українці, незважаючи на ту складну політичну, економічну, військову ситуацію, в якій зараз є наша держава, все ж таки пам'ятали, що ми українці і ми сильні своїм духом і своїми родинними зв'язками. Що війна закінчиться і родини лишаться. Дякую вам. Ми сильні, ми вільні і разом до перемоги. Я нагадую, що ми сьогодні спілкувалися з Тарасом Гринем, спецкором інформагентства Міноборони України «Армія Інформ» про рік незламності, про ситуацію у нас на фронті, про 365 днів боротьби та шлях до перемоги. Дякую, що були з нами весь цей рік. Дякую, що слідкуєте. Разом ми зможемо більше. Тож, продовжуємо свій інформаційний фронт разом з вами і для вас. З вами була Анна Гарбанчук, а зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».